Геній скульптури Йоан Георг Пінзель на українських землях створив свої барокові шедеври. Великий музейник Борис Возницький врятував і зберіг їх для майбутніх поколінь. Настав час вшанувати особистості, що творять історію. Премія імені Бориса Возницького увінчає наймасштабніший музейний проєкт України – виставку «Велике і величне». Хто зійде на музейний Олімп цього року, дізнайся першим 26 вересня у мистецькому арсеналі. І у своїй вітчизні є пророки.